Також мережею ширяться перші, нібито перші кадри солдатів із Північної Кореї, зняті на одному з полігонів на території, звичайно ж, Росії. Про це пишуть ось інтерналітики. Втім, варто зазначити, що відео не має жодного офіційного підтвердження і може бути фейком. Тож давайте подивимось, як це виглядає, а потім уже обговоримо. Это новое. Все, нас захватили. І дуже іронічно в кінці цей росіянин каже, що їх нібито захопили, але мені здається, що скоро буде дійсно так. Але давайте поговоримо трошки про походження цього відео, звідки воно взялося і як взагалі на це варто реагувати. Адже воно з'явилося на телеграм-каналі Pararax, який насправді не є якимось офіційним джерелом і так далі. Це російський телеграм-канал. І дійсно, варто говорити про те, що кібераналітики, осінт-аналітики писали про те, що ці кадри геолоковані нібито на... Зараз знайду, це знаходиться Сергіївка, Приморський район Росії, де розташована 127-ма мотострілецька дивізія ордера Кутузова. І нібито там майже за 7 тисяч кілометрів від українського фронту тренуються оці от нібито північно-корейські солдати. Втім, варто зазначити, що Суспільне опублікувало свій допис спільно з VoxCheck, і вони пишуть, що не можуть підтвердити аналітики чи спростувати те, що в Росію дійсно приїхали саме військові КНДР, бо їхню мову там чути дуже погано, а на відео немає чітких ознак, які б вказували, що саме це є військові Північної Кореї. І, звичайно, варто розуміти, що це може бути фейк, це можуть бути ті ж самі буряти або інші народності, які живуть на території Росії. Втім, ймовірність того, що військові з КНДР поїдуть на фронт, вона з днями все більше і більше зростає. І варто зазначити, що дійсно таку інформацію слід сприймати дуже скептично, адже навіть коли ви подивитесь, зокрема, це відео, яке я вам показав, якщо ви подивитесь, послухаєте уважно в навушниках, то там з аудіодоріжкою теж є якісь проблеми. Вона бігає з одного вуха в інше і потім об'єднується. Враження, що деякі слова, вони просто накладені поверх цього знятого відео. Тож, дійсно, як до цього ставитись, поки не зрозуміло, але пишіть в коментарі, буде дійсно цікаво почитати. Втім, продовжуємо тему з КНДР, з тим, що вони нібито приїхали до Росії тренуватися і щоб в майбутньому воювати вже проти нас. До 1 листопада близько 11 тисяч військових КНДР будуть готові, до речі, воювати в Україні. Про це начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов сказав в коментарі The War Zone. За його словами, північно-корейські війська будуть використовувати російську техніку та боєприпаси. Перший кадровий склад із 2600 солдатів КНДР вирушить до Курської області, куди відправлять решту, поки залишається незрозумілим. Детальніше про війська КНДР, де їх присутність фіксують, які навчання вони проходять, та найголовніше про небезпеку для України і не тільки, розповів лейтенант, керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко. Давайте послухаємо. На полігони, зокрема у Брянській області, зараз тренуються північнокорейці, які будуть направлені на Курщину, не виключено, що також на Білградщину. І загалом в інших місцях також тренуються решта КНДРівських військових. Їх будуть змішувати з бурятами, відповідно, і фактично елемент маскування, застосування КНДРівських військових, який буде застосовувати ворог, це буряти. Тобто їх будуть фактично називати бурятами і не будуть зізнаватися, що це КНДРівці. Але дуже важливо, що розвідка все знає, дуже важливо, що західні партнери повідомлені. Я насправді теж спілкувався з НРП, американським популярним ресурсом, фактично вийшли коментарі на ньому.
про те, що Заходу потрібно зрозуміти, що це вже питання не тільки України, а це питання глобального протистояння. Фактично, вій зла Іран, КНДР, Росія, вони створюють точки напруги в Європі, війна в Україні, на Близькому Сході, війна з Ізраїлем, Ірану. І Корейські півострови, застосування КНДРівців у війні в Європі, це фактично наступ на інтереси Сполучених Штатів Америки, на інтереси Заходу, і це вже мова про дуже серйозні речі, що можна далі сидіти, пробачте мене, жуйку пережовувати, да, і дивитися на це. Якщо так буде сходити, то просто, знову ж таки, росіяни почнуть поступово насичувати свою армію КНДРівцями, для кількості, для збереження російських військових або перекидання їх на інші ділянки фронту. Ну, зараз попередня історія така, що КНДРівці заходять кудись, звідти забираються росіяни, перекидаються на схід, наприклад. Це їх тактика. Але Росія отримуватиме за рахунок цього людського ресурсу можливості накопичувати резерви і через 4-6 років просто воювати проти Заходу, проти НАТО, проти країн Балтії. Дійсно, як ми бачимо, два диктатори, вони об'єднуються і вони продовжують гнути свою палку. І, зокрема, неточна інформація, можливо, у Кирила Буданова або в деяких виданнях, адже з'явилась також від південно-корейської розвідки інформація, яка зараз теж шириться мережею, що цікаво зазначити, що, ймовірно, РФ готує військових КНДР на чотирьох своїх полігонах. Це в Хабаровську, Уссурійську, Благовіщенську і Владивостоку. Втім, знову ж ця інформація потребує підтвердження. Крім того, розвідка Південної Кореї встановила, що КНДР відправить 12 тисяч військових для участі у війні в Україні, включаючи спецпризначенців. Про це вже пише Reuters, посилаючись на джерела у Південній Кореї. За їх словами, уже 1500 з них перебувають в Росії, і, можливо, саме їх ми з вами і бачили. Ну і, звичайно, поки це залишається вся інформація про корейцям північ з КНДР, які приїхали до Росії, ймовірно, знову ж таки. Але не треба забувати, що, до прикладу, ще два тижні тому вже була інформація про ліквідацію корейців на Луганщині. Солдатів з Північної Кореї на Луганщині, вони, ймовірно, тоді приїхали для того, щоб слідкувати, як росіяни використовують надану ними зброю. І, звичайно, варто усвідомити, що загроза така є, втім, знову ж таки, скоріше за все, вони будуть десь там позаду, поки росіяни воюватимуть.